У ніч на 23 лютого росіяни атакували Дніпропетровщину дронами. Захисникам неба вдалося збити 5 безпілотників. Утім, є і влучання. Один з шахедів поцілив у підприємство, інший – у багатоквартирний будинок. Тут і досі розбирають завали. В мою квартиру непосредственно был прилет. У меня здесь мама живет, которую, к сожалению, пока не нашли. Они вот снимают плиты. Пока они снимут, пока не доберутся до того пола, до той квартиры, ну, время какое-то должно еще уйти, поэтому мы ждем. Ліквідація наслідків ще триває, йде пошуково-рятувальна операція. Також, ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей. За попередньою інформацією, жінка та чоловік. Тільки чули вибух і дом. Отак затрясся дом. Приїхала сюди заховатися. Ось заховалася, і сюди попали, і сюди дійшли. І що далі? Куди далі їхати? Куди далі їхати? Тут дітки, внуки маленькі всі, все розбито в них, все розбито. Хочу до тебе Путін обратитися, ти ж кажеш, що ти не стріляєш по домам, а ти що робиш? Громихнуло, я проснувся. Спочатку я подумав, що це десь поряд, так сказати, а потім, коли визирнув вікно, так сказати, ну, зрозумів, що в нас. Було доставлено 7 постраждалих осіб в лікарні. 5 з них були обслужені амбулаторно і вони відпущені додому. 2 особи ще знаходяться в лікарні. Вони надійшли з травмами середньої ступені важкості. Рвані рани, забії, черепно-мозгові травми теж різної ступені важкості. Ми зараз будемо вирішувати разом з ДСНС, безумовно, відселяти нам 2 під'їзди – це вже 100%, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно. За окно вам уже, если поставят, вам не помогут.